Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський, це мій канал, блог Разумовського. Сьогодні буде експериментальний блог, так як дуже багато новин. І от я вчора записав блог, і він одразу практично став неактуальним, тому що з'явились набагато важливіші і актуальніші новини. Я сьогодні записав собі більше питань, щоб можна було більше новин обговорити за от всю минулу добу. Я не маю можливості для вас записувати відео кожних там 2-3 години, тому що я працюю, займаюся бізнесом, і просто немає такої можливості. Тому обов'язково поставте лайк, поширте відео, підпишіться, прокоментуйте цей блог, а я починаю. Перше питання з кінця – це введення надзвичайного стану. Сьогодні Данілов на брифінгу після рішення РНБО оголосив, що в Україні буде вводитись надзвичайний стан, якщо його затвердить однозначно Верховна Рада. Що суть цього надзвичайного стану – це посилення наших безпекових, правоохоронних, військових структур, посилення охорони громадського порядку, охорони стратегічних об'єктів, взагалі посилення всіх військових структур. Це просто робиться для того, щоб показати Росії, і наперед діяти, що Україна готова і буде давати відсіч. А в нас іншого виходу немає, тому що треба давати відсіч, тому що Росія – агресор, і якщо не дати відсіч, вони однозначно не збираються навіть зупинялися. Одразу після цього з'явилися в російських і проросійських телеграм-каналах, ЗМІ повідомлення, що там будуть заселяти переселенців до вас додому, вилучати зброю, в кого є за дозволом, що буде комендантська година. Хоча Данило сказав, що можливо, якщо буде потреба, така функція є і може бути введена комендантська година. Хоча зараз це взагалі ніхто не розглядає. Але вже таку паніку наводять. Я цей закон про надзвичайний стан прочитав, там є багато пунктів, різних обмежень, які можуть застосовуватись. Я їх не буду обговорювати, не вірте в це все, тому що є заява і прем'єр-міністра, і Служби безпеки України, що немає ніяких підстав вірити оцим всім фейкам, що буде такий самий режим життя, який був до того, але буде посилений режим в правоохоронних органах, в армії, в ЗСУ, і в інших структурах, які займаються безпекою нашої держави. Що треба сказати по цьому закону про надзвичайний стан? Там є один дуже важливий, як на мене, пункт, і однозначно треба вводити цей надзвичайний стан. Однозначно Верховна Рада має за це проголосувати. Я думаю, що це питання просто технічне. Чому? Тому що там є пункт, що під час надзвичайного стану не можна змінювати склад Верховної Ради, склад уряду, змінювати президента і всіх інших центральних органів влади. Чому це важливо? Тому що основний план Путіна – це захопити Київ, як нам розповідають вже 3 місяці, і поставити тут свого окупаційного керівника, такого як Мураєв, як нам повідомляло МЗС Британії. І таким чином під час надзвичайного стану цього зробити буде неможливо, тому що закон це забороняє. Тому обов'язково його однозначно треба зараз затвердити і дати більше можливостей нашим військовим, що, в принципі, зараз робить і Верховна Рада. Давайте коротко наступне питання. Це Верховна Рада, після зустрічі президента, яка вчора була анонсована і пройшла, і на якій, я так розумію, заключили мир всі лідери фракції з президентом, кажуть, що президент сказав, що давайте почнемо з чистого листка. І будемо працювати для України, тому що зараз у нас є ворог на кордоні, у нас є інший ворог. Про те, що я вчора говорив, хоча сьогодні я зразу зроблю анонс, є вже в нас один чоловік, який намагається перекрутити ситуацію і робить відповідний саботаж, але це інше питання. Так от президент на зустрічі сказав, давайте примирятися і давайте працювати на Україну. Видно, сьогодні я дивився засідання Верховної Ради. Верховна Рада працює для України, вже виділяються кошти для оборони. Там пишуть, 26 мільярдів буде виділено додатково. Будуть і інші закони, які потрібні. От вже проголосований закон в першому читанні про дозвіл спрощений на купівлю зброї, що абсолютно потрібно, як на мене. Треба і купляти, і ходити, і вчитися стріляти, тому що немає іншого виходу. Ворог на кордоні, і він не збирається полишати наші кордоні, а тільки нам погрожує. Після цієї зустрічі сьогодні має бути продовження. Це буде зустріч, я так розумію, з олігархами, з найбільшими бізнесменами. От як пишуть ЗМІ, вже Ахметов прилетів в Україну. На зустрічі пишуть, що не буде Коломойського, тому що в нього коронавірус. А всі інші олігархи прийдуть і готові допомагати, сприяти державі в захисті. Тому що зараз всі, як то кажуть, в одній лодці. Нас, ще раз скажу, агресор, ворог на кордоні. І всі мають зібратися, згуртуватися для того, щоб йому дати
дати відсіч. Наступне питання, одразу розкажу про саботаж. Я відкрив це питання. Міністр транспорту Кубраков звинуватив Порошенка у блокуванні рішення Ради по підтримці авіаперевезень. Розкажу своїми словами. Верховна Рада мала виділити 800 мільйонів авіакомпанії, тому що зараз зросли страхові ризики і літаки не літають. Та і всі ви знаєте ці новини, що багато міжнародних компаній просто не літає в Україну, а українські, які не мають своїх літаків, їхні літаки поставили в Європі і тепер вони теж не літають. А люди хочуть літати, хочуть, щоб рейд це виконувалось, і компанія МАУ Коломойського взяла на себе зобов'язання, що вони будуть ці рейси виконувати, але їм потрібні кошти, допомога 800 мільйонів. І от Кубраков говорить, що Порошенка із-за своїх амбіцій, тому що він ненавидить Коломойського, в них там постійна війна, він ж постійно кричить: Зеленський, це ставник Коломойського. Він заблокував оце питання, хоча вчора на нараді в президента ніби всі примирилися, все було добре. І зараз є питання блокування тих 800 мільйонів. Зараз ви можете мене звинувачувати, що от нашого Коломойського 800 мільйонів нехай сам платить. Я теж за те, щоб і Порошенка, і Коломойський, і всі інші олігархи платили. Але зараз розумієте, яка ситуація? Є одна компанія, яка може літати в нашій країні, тому що інші не хочуть, тому що бояться війни, що їх там можуть збити літаки. Хоча це абсолютно неправда, тому що ми ж з вами тут живемо, сидимо. От я записую відео. І в принципі, якщо це компанія Коломойського, і вони хочуть 800 мільйонів для того, щоб перевозити українських громадян та і громадян інших країн, я думаю, що ці кошти можна було би виділити. З іншої сторони, як олігарх, Коломойський міг би їх сам оплатити, або міг би сам оплатити Порошенка. Але я хочу сказати по-іншому, що Порошенка, як ми його знаємо, він дуже-дуже жадібний чоловік. Хоча я от зі вчорашнього дня дав собі слово, що я не буду його критикувати. І я думаю, якщо в Порошенка була така авіакомпанія, як МАО, то він би на неї виділив з бюджету 8 мільярдів. Але просто так, як в нього війна з Коломойським, то із-за того будуть страждати прості українці, які не можуть вилетіти і долетіти, куди їм потрібно. І я думаю, що це рішення неправильне, і Порошенко має змінити свою думку. І взагалі зараз не потрібно сваритися, наїжджати один на одного і блокувати якісь потрібні державі ініціативи, якщо вони навіть ці кошти йдуть Коломойському. Хоча, я кажу, олігархи можуть і самі оплачувати частину коштів, тому що зараз нашій державі абсолютно нелегко. Наступне питання. Сьогодні з'явився рейтинг довіри, а ви ж знаєте, що я люблю рейтинги, і про них теж поговоримо. Рейтинг довіри до політиків очолює Володимир Зеленський. Йому довіряє 41% опитаних. Не довіряють Зеленському 57%. Багато. Гройсману довіряють 35, не довіряють 55. Я не знаю, як Гройсману раніше, йому практично ніхто там не довіряв, а зараз всі довіряють. Можливо, щось змінилося в розумах наших громадян. Києву, меру Києва Кличку довіряють 34, не довіряють 57. Разумкову довіряють 32, не довіряють 38, не знають його 25. Петру Порошенку 28 не довіряють, 28 довіряють, 70 не довіряють. Тимошенко Юлії довіряють 26, не довіряють 72. Екс-прем'єру Арсенію Яценюку довіряють 24, не довіряють 72. Про Арсенія Яценюка взагалі не вірю. От такий маємо рейтинг. Це соціологічне опитування групи рейтинг. В принципі, сама адекватна група, вона хоча б там посередині, не накручує по 5% всім підряд. І в принципі, для чого я це говорю? Не для того, щоб там якісь рейтинги політики визначати, а про те, що зараз дійсно треба довіряти нашому верховному головнокомандувачу, тому що він зараз людина, яка приймає рішення. Однозначно є РНБО. Прекрасно, що була зустріч з лідерами фракції. До речі, як я розумію, що після рішень Верховної Ради тепер можна брати гроші, зарплат отих наглядових рад, про які я постійно говорю, що там люди отримують по 200-300 тисяч гривень заробітної плати, а наші військові по 15 тисяч гривень. Так ці всі кошти обов'язково треба перенаправити на зарплату військовим і зробити зарплату солдата 25 тисяч гривень, а офіцера від 30. І тоді дійсно люди будуть розуміти, за що вони воюють, за що вони тратять своє життя і за що вони захищають нашу державу. То, знаєте, 13-15 тисяч гривень, це копійки просто.
Наступне питання – евакуація російських дипломатів. Росія почала евакуацію дипломатів, вони вже навіть пишуть в Одесі, позабирали свої прапори, ну, як то кажуть, скатертью дорога їм. Та? Але питання в тому, що Росія забирає дипломатів, напевно, все ж таки в них є план війни. Ну і, в принципі, вчора на зустрічі з президентом лідери обговорювали, що, в принципі, Росія планує і подальшу ескалацію, може бути там ескалація на Харків, і на морське узбережжя України. Але, знаєте, це так, може бути там, а може бути і з Білорусі. Росія – це неадекватна країна з неадекватним керівником, і це факт. Ми це все бачили по зверненню, про яке я розповідав. Тепер блогер Дудь. Наступне питання. Він сказав свою думку про вторгнення РФ в Україну. Ну, тут навіть винесли в заголовок, цю владу я не вибрав, її імперські угари я не підтримав. Я вам скажу, що я прочитав повністю, досить жорстко він проїхався. Ну, навіть можемо зачитати. Імператор, що захопився історією, свита з ампутованою думкою та волею. Пропагандистський ескорт, що так складно і так солодко свалює війну з теплих столичних квартир. Ну, і так далі, і тому подібне. Ну, це от правильна думка. І дуже було би круто, якщо б нас би було більше таких партнерів в Росії. Тому що росіяни, самі громадяни, вони не вороги. Ворог – це Путін і його пропагандистська машина. Оці чинуші, які там назбирали мільярди доларів і думають, що вони, знаєте, вже там десь на небі і вирішують все в цьому світі. Ну і тепер продовжу вчорашні теми. Це санкції, тому що ми говорили про Німеччину. Я не очікував такий крок від канцлера. Це дуже крутий крок. Як на мене, найсильніший крок по санкціям зробила Німеччина. Чому? Тому що Німеччина окремо від санкцій Євросоюзу, які були прийняті, зупинила Північний потік 2. А це серйозний удар. В Росії найбільше говорять саме про зупинку Північного потоку 2. Євросоюз прийняв санкції по банкам, по пропагандистам, до речі, Соловйов, кажуть, попав під санкції. Дуже багато пропагандистів, їхнє майно заблоковано, вони не зможуть заїжджати в Євросоюз. Такі самі санкції прийняло і США додаткові, про це оголосив Байден вчора вечором. Ну, в принципі, як на мене, от перший санкційний день досить серйозний. Ну, вперше за оцю історію нападу на Україну 2014 року така реакція всього світу. І це прекрасно. Можливо, неадекватне керівництво Росії на чолі з Путіним, вони просто хоч трошки задумаються. Тому що це вже серйозні санкції і взагалі серйозна відповідальність. Тому що наступний крок, він буде дорожчий. До речі, по банкам, там я подивився по банкам, там серйозні банки попали під санкції, там будуть дуже-дуже серйозні втрати. Хоча в Росії є запас коштів, і вони можуть пережити великі пакети санкцій. Але я думаю, що все одно, якщо весь світ не спілкується з якоюсь державою, тобто рвезне економічні зв'язки, вводить жорсткі пакети санкцій, все одно прийде час, коли буде потрібна жорстка економія, і, взагалі ця держава не буде однозначно розвиватись. Тому я думаю, що цей час абсолютно не за горами, якщо Путін вторгнеться в нашу державу і нападе навіть на лінію розмежування. Наступне питання. Сьогодні президент Зеленський приймає президента Польщі та Литви. Вони прийняли по перемовинам заяву про вступ України в ЄС. Тобто Польща і Литва будуть просувати це питання в Євросоюзі, щоб Україні дали чіткий шлях. Ну, тобто заявили, що Україна буде в ЄС, якщо зробить то-то-то-то-то. Ну, це абсолютно правильне рішення. Особливо в такий непевний час треба давати сигналі Україні. Не тільки сигнали військової допомоги, хоча зараз ведуться перемовини і ніби нам будуть постачати військову допомогу, а це дуже потрібно. Кошти нам треба постачати. Треба вести перемовини нашому МЗС про те, щоб цей борг з нас списати, тому що це буде дуже серйозна економічна підтримка, і нам навіть не потрібно коштів. Тому що якщо Україна буде направляти кошти, які вона тратить на борг, на армію і на розвиток економіки, це просто буде, знаєте, як суперкредит МВФ. Тому це абсолютно правильне рішення, і правильно, що президент веде такі перемовини. Президенту задали запитання, які він прогнозує сценарії. Він сказав, що, по-перше, ми не будемо займатися ніякими прогнозами, а українська армія, саме основний прогноз, якщо ворог зайде, одразу буде давати відсіч. І як буде діяти українська армія, знає українська армія та президент. Ну, а тепер на рахунок оцих прогнозів. Я теж не буду прогнозувати, але вчора, коли я записував блог, після того вже стало всім відомо, що Путін визнав незалежність оцих терористичних утворень ДНР та
ЛНР в кордонах, які в них записані в Конституції, а це територія Луганської та Донецької областей України. Ну і вони вважають, що це не вся їхня територія. Тобто, що це дає, про що це говорить? Це говорить про те, що Путін в будь-який момент може використати російські війська. До речі, йому вчора дозволили використовувати війська за кордоном. Це Рада Федерації йому дала такий дозвіл. І в будь-який момент він може ввести ці війська, там, як миротворці, а може ввести і для нападу. Ну, ніби там ДНР там занепадає, українські війська напали, знищують Донецьк, і тут заходить російська армія і нападає. Тобто це створення приводу для атаки на нашу державу, ну, з будь-якої точки, там, під фальшивим прапором. До речі, про це Байден говорив 3 місяці, і от багато з розвідданих США вони реально справдилось. Я не буду зараз прогнозувати, як буде діяти, це треба бути військовим експертом. Я, в принципі, знаєте, політичний оглядач, можна так сказати. Але маємо те, що маємо. Головне, як на мене, от моя думка, я її притримуюсь. Якщо українська армія на першому етапі дасть серйозну відсіч ворогу, Путін задумається. Путін задумається. Тим більше, сьогодні є інформація від Служби безпеки в Харківській області, що Росія підготувалась і купила 45 тисяч мішків для трупів. Ну, напевно, готуються, приблизно розуміють, скільки солдат вони втратять. А я нагадаю, що в них під нашим кордоном зі всіх сторін десь 170 тисяч людей. Ну, знаєте, песимісти вони. З вами був я, Дмитро Разумовський. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, поширюйте відео, коментуйте та будьте здорові!